У цьому році дипломатичним відносинам між Україною та Ізраїлем виповнилося 30 років. На честь цієї дати у Дніпрі відкрили мурал, присвячений ізраїльській поетесі Зельді Шнеурсон, та заклали липову алею. Детальніше розкаже Маргарита Сопільняк. Видатна ізраїльська поетеса Зельда Шнеурсон-Мишковська народилася у 1914 році у Катеринославі та прожила у місті 11 років. Автор муралу, який з'явився на вулиці Барикадна, 8, відомий в Україні графіті-художник Валерій Колор, якого дніпряни знають за псевдонімом «Здесь Рой». За словами представників посольства Ізраїлю, такі мурали будуть з'являтися і надалі в різних містах України. Вони прикрасять вулиці, де жили і по яким ходили видатні люди, які народилися в Україні та стали гордістю ізраїльської культури. We are doing a project all over the country. Этот проект ми делаем по всей стране. We began in Odessa with a mural of Jabotinsky. В Одессе з мурала Жаботинського. That's the second one, Zelda, here in Dnipro. Это второй Зельда в Днепре. We have a lot of very high personalities who were born here all around, as I said, so we don't know yet because we don't have still answers from the other cities, but we are thinking, of course, Golda Meir in Kiev, etc. That's what, and it will continue, and it will continue. И, конечно же, так как здесь очень много из этого региона и в целом из Украины вышло очень много известных персоналей, то мы эту работу проводим. Просто не могу вам сейчас дать ответы. Конечно, хотелось бы в Киеве прежде всего сделать аналогичный мурал для Голды Меєр. У сквері героїв з'явилася алея лип. Вона зветься дипломатична. Перші насадження вже заклали надзвичайний посол держави Ізраїль Джоель Ліон разом з генеральним консулом Республіки Німеччина Штефаном Кайлем. Липи для нової алеї привезені з Кавказу та підлаштовані під кліматичні умови нашого регіону. Вони унікальні тим, що їхня висота може сягати до 40 метрів. Відтепер на дипломатичній алеї нові дерева зможуть висаджувати посли різних країн, які приїжджають до Дніпра з офіційним візитом. Для нас, для ізраїльтян, взагалі посадка дерев має дуже великий символічний смисл. На сьогоднішній день, я думаю, ми єдина країна світу, де кожен рік деревів становиться більше, а не менше. І я уверен, що ті, хто прийдуть на цю алею через кілька років, побачать тут просто липовий ліс. Перша єврейська комуна в Україні з'явилася 2000 років тому. Тісні відносини між двома державами продовжуються і зараз. Сьогодні в Ізраїлі проживають близько 30 тисяч українців. Тож, за словами представників обох сторін, наші регіони будуть і надалі продовжувати довгорічну співпрацю та дружбу. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини Д1.